Доброго дня, дорогі друзі та шановні підписчики! Радо вітаю вас на моєму кулінарному каналі та щиро бажаю мирного неба над головою і добробуту у хаті. Сьогодні я познайомлю вас зі стравою, що ідеально підходить до посту – ароматним борщем з сушеними білими грибами. До цього рецепту я відношусь з особливою ніжністю, адже його приготуванню колись навчила мене мама. Повірте, пісний борщ нічим не гірший за страву з м'ясом. Більше того, він навіть корисніший для здоров'я. Для приготування цього борщу ми висипаємо до миски білі сушені гриби, згідно пропорції під відео. Заливаємо їх водою, розмішуємо та настоюємо півгодини. За цей час гриби помітно збільшуються у об'ємі. До речі, хочу вас порадувати цікавою інформацією. Нещодавно стало відомо, що ЮНЕСКО визначило український борщ світовим надбанням наряду з італійською піцею. Але повертаємось до страви. Ретельно стіджуємо набухші гриби, ставимо на газ 5-літрову каструлю та наливаємо у неї 3 літри води. Всипаємо гриби та чекаємо, поки вода закипить, і варимо 20 хвилин. Тим часом готуємо інгредієнти. Очищаємо моркву, картоплю та буряки, розкладаємо їх по окремих мисках. Картоплю та моркву треба тримати у воді, щоб овочі не потемніли. Також очищаємо цибулину. Миємо болгарський перець, помідори і чорнослив. Викладаємо на тарілку 1/4 частину голівки капусти. Далі всі інгредієнти ріжемо і натираємо, як показано на відео. До пательні наливаємо оливкову олію. Висипаємо цибулю, нарізану кубиками, та смажимо до м'якості. Далі додаємо натерту моркву і доводимо до аналогічного стану. Продовжуємо смажити. Додаємо болгарський перець, нарізаний соломкою. Раджу брати овоч червоного кольору. Проте, якщо можливості немає, можна обійтись тим, що є наявності. А зараз займемось червоним буряком. Натертий овоч викладаємо на іншу пательню, теж залитою оливковою олією. Відразу додаємо до буряка сік лимона. Це потрібно для того, щоб овоч залишився таким же приємно червоним та не поміняв колір. Деякі господині з даною метою вливають оцет. Але я за натуральність та екологічність страв. Якщо можна використати природні інгредієнти, то краще так і зробити. Смажимо буряк до м'якості, відставляємо з вогню. Чи не забули ви про засмажку, що готується на сусідній пательні? Я про неї добре пам'ятаю. Коли овочі, морква, цибуля та болгарський перець зробляться м'якими, додаємо нарізані четвертинками помідори. Засмажка вважається готовою, коли помідори пом'якшали. Тим часом наш грибний бульйон перетворився на золотистий, наваристий та ароматний. Висипаємо до каструлі картоплю, нарізану соломкою. Доводимо бульйон до кипіння
варимо біля 7 хвилин, після чого додаємо подріблену білокачану капусту. Перемішуємо і варимо деякий час. Потім всипаємо вітаміну та яскраву засмажку. Духмяний український борщ не можна порівняти ні з однією стравою світу. Це дійсно кулінарне надбання. Фахівці ЮНЕСКО не помилилися. Отож, засмажку трохи просмажуємо та додаємо тушкований червоний буряк. Як бачите, наша каструля майже повна. У даному випадку має сенс поміняти посуду на більший за розміром. А можна і відразу обрати більшу каструлю з розрахунком на дану кількість інгредієнтів. Підійде, наприклад, 8-літрова. Доводимо червоний борщ до кипіння та додаємо склянку попередньо відвареної квасолі. Майте на увазі, що бобовий білок ідентичний з м'ясним, тому у пісних стравах ці інгредієнти використовуються дуже активно. Далі всипаємо до борщу подрібнений чорнослив. Він придасть страві неповторного аромату. Доводимо борщ до кипіння та додаємо 3 зубчики пресованого чеснику. Після кожного інгредієнту не забуваймо перемішувати страву. У кінці обов'язково приправляємо борщ лавровим листом та нарізаною зеленню петрушки. Страва виглядає дуже апетитно і звабливо. Під час кипіння видно шматочки лісових грибів, без яких приготування пісного борщу по рецепту моєї мами просто неможливе. Є така цікава народна прикмета. Якщо у борщеві ложка стоїть, значить страва дуже смачна, навариста і густа. Як бачите, моя ложка не падає. Отже, наш духмяний борщ вдався на славу. Неодмінно даємо йому настоятись під кришкою 15 хвилин. Я налила борщ у керамічну тарілку. У такому посуді він виглядає дуже гармонічно. Скажу чесно, це ще й неймовірно смачно. Відчуваються всі інгредієнти. Ціленька квасоля, ароматні лісові грибочки, розвариста картопелька, пікантний чорнослив та кисло-солодка палітра, яку віддали страві свіжі овочі. До борщу краще додати добрячу ложку сметани, проте він і без неї смачний. Спробуйте приготувати пісну страву, і ви точно не пожалкуєте. Буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал і зробите репост цього відео друзям та знайомим. Наостанок хочу повідомити приємну новину. Якщо кількість вподобайок перевершить за 100, я порадую рецептом чудової страви, яку ви гарантовано ще не готували. Смачного дня!